Сільськогосподарські ярмарки на Тернопільщині не просто прижились, а вже 6 років успішно забезпечують міщан продуктами. Лише у Тернополі з початку року таких провели 8, продавши продукції на 35 мільйонів гривень. По області ж вторгували в 10 разів більше. Але ця загальна сума нулями лякає. Насправді ж, кажуть чиновники, весь товар на таких ярмарках на відсотків 15-20, а то й більше дешевший, ніж в магазинах чи на ринку. Бо продають його самі виробники і без націнки. Торгують традиційно в 4 мікрорайонах міста. На Майдані мистецтв, в перехресті вулиць Дружби, Миру, вулиці Лесі Українки та на території Галицького ринку. Перш ніж встановлювати ціни, які рекомендують виробникам, моніторили торгівельну мережу і ринки. Кажуть, ярмарки стримують ціни на продукти там. Враховують і те, які продукти купують найбільше. Цьогоріч найвищим попитом користується картопля. В магазинах кілограм в середньому 4,5 гривні. На жовтневих ярмарках її продавали по 3,20, а тепер обіцяють ще дешевше – по 2 гривні 60 копійок. Збережеться вартість цукру не вище 6 гривень за кілограм. Капусту ми по 1,50 гривні залишаємо, морква 2,50, буряк столовий 2 гривні, цибуля 4 гривні, яйця курячі 1 гривня, в торговельній мережі зараз 1,15 гривня вже. По суті, на ринках, на базарах вже від 2,50 до 3,50 ціна на яйце. Риба по 20 гривень за кілограм короб, на ринку 24-25 гривень. На ярмарку можна буде купити і зерно, тонна пшениці або вівса – 1700 гривень, ячмінь – 1600 гривень. Традиційно покупців частуватимуть гарячим чаєм та іншими стравами. Соціально незахищені тернополяни отримають продуктові набори. Таких щоразу роздають по 200-250. Суботній ярмарок, сподіваються організатори, буде не останнім цьогоріч.